Шпаргалка для пасажирів на площі Ліверпуль у Вінниці встановили смарт-зупинку. Таких табло, як у Вінниці, в Україні ще не встановлюється. Така зупинка і справді розумна. Через інтернет-зв'язок вона приймає сигнал про місце знаходження трамвая, тролейбуса чи автобуса та автоматизовано виводить на екран інформацію про вид транспорту, номер маршруту та час, за який він дістанеться зупинки, а ще тримає низькопідлогову вставку. Передбачається, що табло буде висвітлювати не тільки графік руху трамваїв, тролейбусів і автобусів, а також і маршрутні таксі, які будуть приєднуватися до системи, також будуть відображати свій графік. А ще табло не боїться спеки та лютих морозів і має спеціальне захисне покриття. Це тут антивандальна стрічка. В нас жодного вандалізму не було взагалі ні в транспорті, ні поза транспортом. Тому я пишаюся нашими вінничанами. У карт-сервісі кажуть, нові екрани потребують налаштувань, тож перший час працюють у тестовому режимі. Тому можуть бути деякі неточності. Але до кінця місяця ми плануємо допрацювати і програмне забезпечення, і встановити вже перших 15 табло. Їх встановлять вздовж Соборної та Вишеньки. Нині майстри підрядної організації працюють одразу на кількох локаціях. На урожаї облаштовують підземні комунікації. А на 600-річчя прокладають кабелі електропередач. Там на углу вдома є світофор, світофорний ящик. Від нього ми тягнемо кабель до зупинки. Потім ми встановлюємо табло і підключаємо. Нагадаю, минулого року 6 таких екранів з'явились на Замостянській, а першу розумну зупинку встановили на Театральній. Тут все показано, ось, і написано, де транспорт ближайший їде. Знаю, я часто їжу, тому для мене це зручно. Це зручно, бо є така от привичка, знаєте, дивитися, стояти, дивитися, де там мій транспорт, де там мій тролейбус, коли він там приїде. А от так подивився, таке, а ну все, може там ще там, та б'є там якихось 5-7 хвилин. Зручно, звичайно, тому що якось орієнтуєшся, через який час буде той чи інший маршрут. Розумними зупинками мають обладнати півсотні локацій, тож окрім вже існуючих, ще по кілька штук поставлять на Тяжилові, Старому місті та вздовж Київської. Софія Бабейко, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».